У Львові курсанти Академії сухопутних військ замість сидіти на парах і опановувати військову науку гарують на ремонті приватного помешкання. Кому воно належить і хто послав туди студентів, з'ясовували мої колеги. За цими дверима йде ремонт. П'ятеро хлопців в робочій формі з валиками і шпателем сидять на будматеріалах. По квартирі розкидана військова форма. На ній шеврони Академії сухопутних військ. Молоді люди зізнаються, вони курсанти. Ви курсанти Академії сухопутних військ? Да. З якого курсу? Другого курсу. Проживаєте де? Проживаєте? В гуртожитку, да? На території Академії сухопутних військ, да? Квартира на третьому поверсі старого будинку, недалеко від центру, площа не менше 100 квадратів. Сусіди відкрито говорити бояться. Поза камерою розповіли, останні два тижні курсанти приходили регулярно. Причому цілими групами шуміли, носили будматеріали. Не бачили їх тут від суботи. Потрапити до квартири нам не вдалося. Добрий день. А точкайте. Кому належить житло, сусіди не знають. Квартиру викупили 2 роки тому. Відтоді там ніхто не з'являвся. Втім, автору гучного відео вдалося дізнатися, хто господар. Це квартира зареєстрована на одного з високопосадовців, академіка в області радіочастот, по-моєму, так. Ось ця інформація зараз уточнюється, але попередня вона ось така, що це людина, яка би могла мати безпосереднє відношення до навчального процесу цього закладу. Військові цю інформацію спростовують, кажуть, курсанти проходили практику на одному з автотранспортних підприємств Львова. Там невідомий чоловік запропонував підзаробити. За день платив по 300 гривень, це майже місячна стипендія. Курсанти військового коледжу – це давно не діти. Хто їх туди забрав, і хто їх скерував, який мотив був для цього, зараз встановить слідство. На підприємстві нам розповіли, що дійсно взяли на практику 14 людей. У перший день провели інструктаж, а вже наступного частина студентів була відсутня. Старшого групи, який приходив, з ними не було, був сержант, який ніби був там назначений їхнім керівником. На запитання, чому їх менше, він відповів, що 6 чоловік сьогодні не буде, вони там десь по справах задіяні в іншій. Служба правопорядку Збройних сил проводить перевірку, результати передадуть до військової прокуратури. Але поки що куратору практики загрожує догана, а студентам – повчальна розмова. Даніл Снісер, Галина Якушка, Юрій Голубінка, новини телеканал «Інтер».